Канцлер Німеччини Олаф Шольц 14 квітня почне триденний візит до Китаю. Як повідомляє агенція Франс Прес, про це оголосив речник федерального уряду Німеччини Штефен Геберштрайт. За його словами, канцлера супроводжуватимуть декілька міністрів федерального уряду і представники німецької промисловості. Очікується, що Шольц відвідає місто Чунцин і виступить в одному з університетів Шанхая. Зустріч Шольца з головою уряду Китаю Лі Цяном і лідером країни Сі Цзіньпінем відбудеться наприкінці візиту, а саме 16 квітня. Окрім торговельних питань, на порядку денному буде і повномасштабна війна в Україні. Нагадаю, що для Шольца це другий візит до Китаю як канцлера. Вперше він там побував у листопаді 2022 року.